Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Уже сьогодні ввечері, 28 серпня, у Дніпрі біля пам'ятника Дмитра Яворницького пройде поетичний вечір. Про нього ми поспілкуємося з нашими сьогоднішніми гостями. Я рада вітати у нас у студії. Ілона Варданян, одна з організаторів заходу, науковий співробітник Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького, а також Валерія Леонова, учасниця заходу і заступниця директорки Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького. Я вас рада вітати. Розказуйте, що за захід, як виникла ідея його проведення? Захід буде проходити на літньому майданчику біля нашого музею. Цей захід був одним із мотиваторів таких створення цього літнього майданчику, але у зв'язку з тим, що на той час, коли ми там створювали цей літній майданчик, багато з поетів-авторів не могли приїхати до нас, завітати до нас на цей захід, тому ми вирішили його дещо перенести його саме на закриття такого літнього сезону, так, саме літнього майданчику і відкриття осіннього сезону нашого лекторію. А захід доволі цікавий і незвичний. Ми знаємо, що постать Дмитра Івановича Яворницького була доволі різносторонньою, і ми знаємо, що поміж того, що він був і істориком, і археологом, і філологом, він ще й був літератором. І, відповідно, і цей поетичний вечір, присвячений і Дмитру Івановичу Яворницького, присвячений його 165-річчю. От, тому, в принципі, сподіваємося, що буде цікаво, і навіть так заступниця директорки нашого музею буде виступати вже в якості учасника цього заходу. Щодо учасників, ви будете читати авторські вірші або вірші тільки Дмитра Івановича Яворницького, або всіх українських митців, поетів. Що це будуть за твори? В нас збирається 8 молодих поетів, які будуть читати свої вірші. Я буду читати свої вірші, відповідно. В музеї, я жартую, що я з часу, коли прийшла працювати в музеї, дуже багато чого робила. Стріляла з лука, була половчанкою, була офіцером полку Богдана Хмельницького. Носила вітрини, а от вірші ще не читала. Буду читати вірші. З дебютом. А ці митці, поети, які будуть присутні, це будуть дніпровські автори, чи це з усієї України приїхали до нас? Це будуть дніпровські автори. В принципі, я назву своїх побратимів сьогоднішніх. Це Анастасія Теплякова, Василь Вазіян, Тая Хулда, Наталія Жиліна-Жура, Тимофій Федорець, Сніжана Біла та Денис Лукін. Всі прийдуть фізично, окрім Дениса. Денис зараз знаходиться у Львові, але він вийде з нами на зв'язок онлайн. В принципі, це всі люди з Дніпра. Денис також народився в Дніпрі, навчався на історичному факультеті. От. Насправді і Тимофій Федорець також за освітою історик. Ми з ним зустрічались там під час навчання на ЕСТФАЦі. От тепер зустрінемося під час літературних читань біля пам'ятника Яворницькому. Тобто це всі молоді поети Дніпра. Взагалі в нас є філіал літературне Придніпров'я, це частина великого музейного комплексу Дніпропетровський національний історичний музей імені Яворницького. Очолює його Олена Валентинівна Альванцева, і довкола музею літературне Придніпров'я гуртується велика кількість молодих літераторів. Що цікаво, молодих, як правило, це от літературна, художня, творча молодь, це особливість нашого філіалу. І сьогодні ми будемо з людьми, які гуртуються довкола музею літературне Придніпров'я, проводити поетичні посиденьки.
Коли читала інформацію щодо з приводу вашого заходу на Фейсбуці, там був такий опис, що у 60-ті роки минулого століття дуже часто проводилися такі поетичні вечори саме біля пам'ятників якихось митців, поетів, і вони збирали великі стадіони, приходило багато шанувальників. Як нам відомо, саме 60-ті роки припали от такий період, коли були не створені, а, скажімо так, утворилися поети, які найменували себе шістидесятниками. Чи не було це заборонено? Якось їх не розганяли, нічого не робили з цими поетичними вечорами, саме от з історичної точки зору? Розганяли, доволі часто розганяли, і взагалі, в принципі, поетичні вечори біля пам'ятників, ну, переважно Тараса Шевченка, це така форма соціального протесту, до речі, молодої інтелігенції, форма соціального протесту такої молоді, яка працює в сфері культури. Ми це не позиціонуємо як форму соціального протесту, ми говоримо скоріше про комемораційну функцію от таких зібрань біля пам'ятника, бо насправді от минулого тижня в мережею поширилось відео, коли пересічних дніпрян питають про те, хто такий Дмитро Іванович Яворницький. І відео таке набуло розголосу, бо переважна більшість молоді там казала, що це дослівно там чувак, який на нього проспект. На його честь названо вулицю, казала, навіть не проспект, вулицю. От. І ну, якби цим заходом, який орієнтований на молодь, перш за все, бо читають молоді поети, ми сподіваємося, що відсоток людей, які знають про Дмитра Івановича щось, окрім того, що він людина і проспект, збільшиться. От. Давайте анонсуємо нашим глядачам, де, коли, у котрі приходити. Угу. Як я розумію, там вхід вільний, тому будь-який угу. бажаючий може відвідати. Вхід вільний сьогодні, 28 серпня, літній майданчик біля нашого музею, біля пам'ятника Дмитра Івановича Яворницькому о 19:00. Ми на вас чекаємо. Для вас будуть наші яскраві лавки, пуфи, зручні місця для сидіння, так, і сподіваємося, що вам сподобається. Ми теж сподіваємося, що вам сподобається. Скажіть, будь ласка, чи немає от такої ідеї, можливо, якось випустити збірку дніпровських поетів, присвятити, знову ж таки, 165-річчю Дмитра Івановича? Ну, 165-річчя вже, напевно, ні. В нас вийде велика кількість ювілейної продукції, в нас вийде каталог колекції Дмитра Івановича, в нас вийде черговий 7-й том епістолярної спадщини Дмитра Івановича Яворницького. Це великий такий багаторічний музейний проєкт. Ми видаємо усі листи, які наявні в фондах Дмитра Івановича. От, 7-й том вже підготовлений, залишилися якісь бюрократичні бухгалтерські процедури про вихід на торги. Там, ну, і ця продукція вийде. Хоча хорошу справу можна робити не тільки під ювілей, і ну, якщо в нас назбирається ця збірка, то ми можемо видати її в 2021 році і присвятити Дмитру Івановичу. Тобто моя позиція така, що наша пам'ять про видатного, як сказала Ілона, історика, лексикографа, етнографа, археолога має актуалізовуватись, ну, не лише в ювілейні дати. От, в ювілейні дати ми там провели низку заходів, а далі він стає людиною і вулицею. Ну, так не треба. От, це можна зробити в 2021. Ну от, до речі, саме про Дмитра Яворницького, як про поета, мало кому відомо. Чи є якісь збірки, збереглися вони, можливо, можна у музеї якраз таки їх знайти і почитати? В музеї збереглися вірші, які ну, на стадії впорядкування, вірші Дмитра Івановича. І так, це ще один проєкт, на який наразі, я так розумію, вже є спонсорські кошти про видання збірки Дмитра Івановича віршів.
До речі, ви сказали про ювілейну продукцію. Її можна буде придбати, чи що це буде? Ну, я сподіваюся, вона буде безкоштовно поширюватися по мережі бібліотек, молодіжних установ, культурних центрів, інших музеїв. Тобто вона буде поширюватися. Повертаючись до проєкту, про, як, будь ласка, назву ми не уточнили, «Хроніки завтра», якщо я не помиляюся. Так, ось повертаючись до цього проєкту, на вашу думку, як організаторів, на кого вона розрахована? Ми розуміємо, що вхід вільний, прийти може будь-хто бажаючи, але все ж таки молодь або більш старше покоління, кому це буде цікаво і кого запросити от конкретно? Ну, я думаю, що це така збірка вікових категорій, адже і серед авторів є і молодь, і я думаю, що як старшому поколінню буде приємно послухати вірші, так би мовити, менше, так само і молоді буде доречно послухати те, що роблять їх жителі також цього міста. А тематика, як я розумію, знову ж таки абсолютно різностороння, і вірші будуть на абсолютно різні теми. Що ж, шановні наші глядачі, я сподіваюся, ви почули усю необхідну, цікаву та корисну для вас інформацію. Сьогодні ми говорили про поетичний вечір, який відбудеться у нашому місті біля пам'ятника Дмитра Яворницькому на літньому майданчику Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького. Вас очікують організатори, учасники, яких представляють наші дніпровські поети. Вони будуть читати для вас вірші, і вже це відбудеться сьогодні, 28 серпня, ввечері. Знаходьте на Фейсбуці усю необхідну інформацію, читайте, обов'язково приходьте. У нас в гостях були Ілона Варданян, одна із організаторів заходу та науковий співробітник музею імені Яворницького, а також Валерія Леонова, учасниця заходу, яка сьогодні читатиме авторські вірші, і заступниця директорки Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького. З вами був телеканал «Відкритий», прес-центр, Анна Кравчук. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі!